Блять, нихуя. А? Ты полностью Москальский Урал. И кивиз БК. Дал им хлопцы наши. Пизды ему. Пизды ломили. О, скільки БК тут горіло, то тепер горить. Бачите, димить. Все, Урал, вот. І це їхні зараз номера. Подивіться номера москальські. Бачите? Так. З кожним москалем буде, який сюди до нас на землю прийде.